Пішов з дому і не повернувся. Такі виклики про зниклих дітей далеко не поодинокі. Лише від початку цього року на Буковині загубилися 69 дітей. Усіх хлопчиків та дівчаток поліції вдалося повернути додому. У Міжнародний день безвісти зниклих дітей правоохоронці радять батькам пильнувати своє чадо. Стежте, щоб дитина не покидала домівку без вашого дозволу. Цікавтеся колом її спілкування. Слідкуйте, аби телефон вашої дитини був заряджений і на ньому була увімкнена геолокація. Якщо ваш син чи донька зникли, то одразу звертайтеся до поліції. Допомогти у пошуках просіть сусідів чи знайомих. Така ситуація тиждень тому сталася на Кіцманщині. Тоді декілька десятків жителів Стрілецького кута вночі долучилося до масштабної пошукової спецоперації. Прилеглу територію та ліс прочисували понад 300 правоохоронців. Відшукали хлопчика у полі майже за 7 кілометрів від дому.